23 листопада у Коростені міський голова та представники місцевого самоврядування вшанували пам'ять жертв Голодомору 1932-1933 років і масових штучних голодів 1921-1923 і 1946-1947 років. Голод 32-33 років став наймасштабнішим знищенням та соціальним поневоленням населення України. Голодомор цих років називають геноцидом українського народу. Шановні коростенці, 4 суботу листопада місяця нашої держави в Україні відзначається День Голодомору. Ми є свідками історичних фактів, яким чином був організований Голодомор в 22-23 роках, 32-33 роках, 47-му році. Це жива рана на тілі України, яку ми не повинні забувати і віддавати належне тим людям, які загинули від страшної смерті, від голоду. По різним підрахункам, біля 4 мільйонів на Україні людей загинули від голоду. Україна переживає непрості часи, на долю України багато випробувань було і в 20 столітті, і, на жаль, в 21 столітті. І це заставляє нас всіх задуматися і віддати належне українцям за бажання будувати свою державу, за бажання відстоювати свої національні українські інтереси. І сьогодні дуже актуально те, що навіть під час цього військового стану, під час війни з Російською Федерацією, але ми вшановуємо тих людей, які загинули страшною смертю під час голоду. Традиційно у День пам'яті жертв Голодоморів люди приносять до пам'ятників загиблим букети з колосків, горщики з зерном, запалюють свічки, а також відвідують поминальні богослужіння.